Это Шан. До нас в деревню приехал бедный, бедный хозяин. Ну и ему дали такий, как бы, загон, как шнурок. Як колись не загон, а шнурок. Ну и він посіяв жито. Посіяв жито, і з того шнурка він набрав таких 100 шанов. Мірки. Это мірка така. Ну і от этой мірки шана і произошло наша деревня. 100 шани. Это 100 от таких шанов. І от этой мірки, і от тих 100 шанов произошла деревня. 100 шани. Это так люди кажуть у вас? А то правда було? Тут же приїхав бідний до нас. Ну, о. І от этой деревні, от этого шана, він отаких, о, 100 таких шанов набрав зерна, і от він сказав, 100 шан. О, 100 шанов, это 100 таких шанов набрав, это мірка така. А хто вам розказував? Это і баба, і прабаба, і от Надежда Івановна, это тоже розказувала, що баба, да, моя баба розказувала, і прабаба, от і все. Такий бідний-бідний приїхав. О, ну. Ну, і, там, а тут було пустое поле. Пустое. І там вже у нас панське это селитьба. Селитьба є. У якої вісці? У нас там панська селитьба в нас є. Это у вас в Шесташанах? Да. А что-то осталось ще панське? Да, там панське, тепер вже это колхозні склади. А якою стороною йти треба? О, сюди. Дівчата, давайте додому підемо трохи.